Чергова трагічна звістка надійшла на Закарпаття з фронту. Під час артилерійського обстрілу в Херсонській області загинув мешканець Довженської територіальної громади Євген Кузан, 1991 року народження. Під час ведення бойових дій у населеному пункті Нова Кам'янка Нововоронцовського району Херсонської області 15 жовтня трагічно загинув у бою за нашу батьківщину і мешканець Чинадіївської селищної територіальної громади, молодший сержант Василь Каналош, заступник командира бойової машини, навідник-оператор гірсько-штурмової роти військової частини А-1778. У війні з Росією загинув і воїн з Перечина Руслан Чума. Він – колишній футболіст ВК «Деренівка» з Нижнього Солотвина, який був одним із кращих гравців футбольної команди, постійним і активним учасником змагань з інших видів спорту. Також повідомляється про втрати в Оноківській громаді. На війні загинули Маличинський Євген, уродженець села Гута, та Гречишенко Олег. Обидвоє герої загинули на Херсонському напрямку у бою з окупантами. Серед полеглих героїв і Михайло Попович із Свалявщини. Патріот, мужній молодий чоловік, якому не завжди 35. Хай пам'ять про полеглих героїв зберігається у наших серцях. Герої не вмирають.